Музей британського міста Саутенд-он-Сі відкриває виставку унікальних археологічних реліквій. Їх знайшли в похованні знатного англосакса, який помер понад 1400 років тому. Могилу виявили випадково у 2003 році під час дорожніх робіт у селі Прітлвелл. За словами археологів, це історично найважливіше англосаксонське поховання, знайдене за останні 70 років. Серед експонатів – зброя, золоті пряжки, залишки стародавнього музичного інструмента, дерев'яна скринька, а також посудина для води, зроблена у східному стилі. Деякі предмети розкоші походять із Асирії. Щось, можливо, привезено зі Шрі-Ланки або з індійського субконтиненту. Є також прекрасні предмети, які зробили місцеві майстри. Фахівці впевнені, що це поховання багатої людини, яка, ймовірно, була християнином. Тут можна багато чого довідатися про поховану людину. Ми вважаємо, що вона була на зріст 1 метр 73 сантиметри. Про це свідчить розташування пряжки ременя, хрестів, покладених на очі, і пряжки на черевиках. Особу англосакса поки не встановили. Є припущення, що це король Есексу Саберт. Король помер 616 року нашої ери, а цю могилу зроблено раніше. Тобто, щоб з'ясувати, хто це, треба ще досліджувати. Можливо, ми ніколи цього не дізнаємося. Місцеві жителі прозвали знайденого англосакса принцем Прітлвеллом. Тепер стародавню могилу прикрашає плита із цим ім'ям. Ще недавно 20-річний Едді Адамс не мав на що купити їжу. Та музика й доброта незнайомців повністю змінили його життя. Сьогодні Едді – один із перших віолончелістів в університеті Джорджа Мейсона. Молодик почав грати ще в школі, навчившись за відеоуроками з YouTube. Він разом із матір'ю та 5 братами і сестрами 7 разів переїжджав у Північній Вірджинії із місця на місце. Якийсь час вони навіть жили у притулку для бездомних. І зрештою, завдяки своєму талантові, Едді дістав стипендію в університеті Вірджинії. Віолончель була чимось на зразок терапії. Граючи, відволікався від турбот. В університеті я знайшов багато друзів. Грошей вистачало лише на заняття і житло. Але Едді погано харчувався і на силу збирав на оренду інструмента. Якось його викладач Джон Хуан помітила, що її студент у скруті, тому вирішила йому допомогти. Він не їв. Він був на межі звільнення, оскільки не міг дістатися до роботи. Залишився без машини. Не мав грошей, щоб орендувати віолончель. І я просто подумала, якою треба бути людиною, щоб попри всі ці труднощі усе ж приходити на уроки і займатися. Тож для Едді створили сторінку на платформі GoFundMe, і буквально за останні кілька тижнів вдалося зібрати майже 160 тисяч доларів. Я досі не оговтався, мені просто пощастило, і я дуже вдячний за це. Важко дібрати слів. Відчуваю, що сказати просто спасибі недостатньо. Сама викладач каже, що допомагатиме й іншим учням. Іноді думаю, що я просто божевільна. Та коли бачу, як люди щедро віддають до 10 тисяч доларів на ці пожертви, мені справді здається, що так. Ми, люди, пов'язані між собою. Крім онлайн-пожертвувань, Едді отримав подарункові карти, кошти на ремонт автомобіля, а також 2 віолончелі. Цей мешканець лондонського зоопарку не може вивергати полум'я, та все ж він справжній дракон. Звуть його Ганас. Він належить до найбільшого виду сучасних ящірок – комодських варанів або комодських драконів. Ганасу 11 років. Він переїхав сюди з данського зоопарку. У дикій природі комодські дракони водяться на індонезійських островах. Вони родом з островів, що розташовані майже на екваторі. Там дуже жарко і досить волого, але буває й доволі посушливо. Ми намагаємося якнайліпше відтворити природні умови проживання. Комодські дракони виростають до 2,5 метрів завдовжки і важать до 60-70 кілограмів.
Деякі бувають ще більшими – понад 3 метри завдовжки, вагою більш як 130 кілограмів. Ці тварини – хижаки. Харчуються здебільшого великими копитними савцями. Зуби найбільші ящірки мають гострі, як леза. Маю кілька зубів комодського дракона. Ганас їх відкинув. І це нормально для такої великої ящірки, як він. Якщо придивитися на цих зубах спереду і ззаду, є щербини. Дракону під час полювання потрібні дуже гострі молоді зуби. Комодські дракони живуть на землі вже мільйони років. Раніше вони були в Австралії та на Яві, але там вимерли в епоху плейстоцену. На вигляд він такий, яким був 90 мільйонів років тому. Комодські дракони – це вид, який не змінився. Європейці вперше побачили комодського дракона в 1910-му. Через 2 роки вийшла перша стаття про цих хижаків. І вони стали дуже популярними. А у 26-му році на острів Комодо вирушила експедиція, щоб вивчити комодських драконів і розвіяти всілякі міфи про цих гігантських лускатих. Is it for the eyes?